з 5 по 7 березня у Вищій духовній семінарії. От 5 по 7 марта в Вищим семінаріум духовним в Бжуховіцах відбулося юбілеушове 50-те посідзення конференції Римсько-католицького епіскопату України. Нунціш апостольський в Україні арцибіскоп Клаудіо Гуджеротті розпатрив труднощі, з якими борикався Римсько-католицький костіл в Україні. Оповідав теж о діяльності комісії робочої акції «Папіж для України». На момент обіцяне можемо повідати, що триває кінцевий етап прибігу тієї акції, цілем якої було дочать до найбільш потребуючих офіар війни з конкретною допомогою. Не тільки матеріально, але především, щоб людям допомогти відбудувати їх годність, тожсамость і теж почуття того, що не са опущені, запомняні через Костю. Мовлячи Костю, мав на мислі всіх, хто ще до тієї акції долучили, зарівно через свої офіари, але теж і молитви. Біскупи затверділи текст літаній о захованні святості, єдності і нерозірвальності мавженства в Україні. Оголосили рік 2019 роком молитви о святості і нетикальності родини в нашому панстві. Останні два лата, чи вже третій рік, Огульноукраїнська рада костьолу і організацій релігійних організує марш «За життя, за родини». Є то таке позитивне визвання, не притівко чомусь, тільки за, щоб звернути нашу увагу на такі подставові речі, як, наприклад, родина. Дуже сумне, що ми... Смутним є то, що живемо в часах великого атаку на ту милость, на те щастя. Хоче ще понижити людське щастя, спроваджаючи його до приємності і до стосунків уживання. Користа ще з дуже пінкних слов, щоб то усправедливити, але ціль є такий – зруйнувати родини, щоб, можливо, теж мати владу над чоловіком. Бовім чоловік, який не має своєї родини, своїх родичів, є слабий, можна все з ним зробити. Не має ніякого своїх кореней, не має своєї прийшлості. І те проблеми приходять теж до нас на Україну. І треба повідати, що наші послові, депутаті на тому оцінку са дуже одважні. То теж тен марш має на цілу їх підтримати, понівач бачу, є за нами народ чи ні, і потребують дуже моцно того вспарча. Прошу о то вспарча і треба їх вспірати, тих, хто речевіще, навіть противставляючи президентові і прем'єрові, броню родини, броню те милость. А по-друге, мисля теж, що ми віддімо ще навзаєм, що єстечмо лічні. Проблеми також приходять до нас. Біскупі визвали зорганізувати в 2018 році в кожній дієцезії рок Біблії, який мав зостати часом глибшого читання і студіювання Письма Святого. Представители спільноти ТЗ оповіділи о приготуваннях регіонального споткання молодіжі, яке відбудеться в Львові з 27 квітня по 1 мая. Душпастеже захисають вірних до активного удяву в пілгримці до Огульноукраїнського санктуаріуму в Бердичові. Тегорочне урочистості відбудуться 22 липця, а приводничить їм буде влоський арцибіскуп Ренето Бокардо. В тим року обходимо, можна повідати, такий юбілеуш, понівач то 50-й раз спотикаюся біскупі Римсько-католицького костьова в Україні на конгрегації, на конференції. І то є дуже важне, то значить, що тен костьов ще розвіє. 25-летие святувалишмо 3 лата тому, і з того виніка, що кожного року біскупі спотикалися 2 рази, щоб омовити проблеми і життя релігійне нашого костьова. В тим року теж хочемо переказати собі навзаєм наше осягнення, наші радості, як теж поділитися труднощами, з якими спотикався наш костьов в Україні. Również chcemy jednoczyć się z Ojcem Świętym, papieżem Franciszkiem przez nuncjusza apostolskiego, który z nami zawsze jest obecny, który przekazuje nam też swoje życzenia. В 1980 року Ян Павел ІІ повідав, що Криж означає «оддати своє життя за свого брата». Навіть недавно дав їм на хліб напотканому в місті Жебракові. Криж повернувся до школ, урядів публічних, шпиталі. Нех он там позостане. Бачу, Ісусе, що це мій гріх, прихність і страх. Це моя гордість.
і думати про інших – це школа святості. Вечері 28 березня, вечером 28 марта, в Великої суботи, від базиліки метрополітальної до санктуарію Святого Антоніго в Львові, вулицями міста прийшла друга крижова Римо-католіків, яку традиційно зорганізували отцові францишкані конвентуальні. Дрозі крижової приводничав арцибіскуп Мічислав Мокшицький. Разом з ним були біскуп помоцничий Едвард Кава і біскуп сеньор дієцезії Харковського Запорозький Мар'ян Бучик, а також вікаріуш генеральний архідієцезії Львовський ксьон Свінфулат Юзеф Павлічек, ксінжа, законниці, клериці, рицарі Колумба і вірні місцевих парафій. З місцевих парафій. Spełniać posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy katolickiej wiary. Chcę. Dzielna świata, aby to, co dało drzewo. Ojcze wszelkiej pociechy, Ty przez swojego Syna chciałeś leczyć cierpienia chorych. Wysłuchaj łaskawie modlitwy pełnej wiary. Prosimy Cię, Boże, ześlij z niebios Twojego Ducha Świętego Pocieszyciela, aby Jego moc przeniknęła ten olej, który za Twoją sprawą wydało nam drzewo życia dla pokrzepienia ciała. Dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego olej ten stanie się krzyżmem zbawienia i sprawi, by mieli oni uczestnictwo w życiu wiecznym i współudział w chwale niebieskiej. Przez Chrystusa Pana naszego. Benedictio copiosa descendat, indulgentia veniat, consolatio tribuatur, fidex santa succrescat, redemptio sempiterna firmetur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Kolejny raz w naszym życiu przeżywamy Święte Triduum, przeżywamy święta Wielkiej Nocy. Jest to dla nas czas pogłębienia naszej wiary, naszej więzi, a w sposób szczególny naszej wdzięczności Chrystusowi za ten dar odkupienia, za ten dar obdarzenia nas życiem wiecznym. I życzę wszystkim wiernym naszej archidiecezji, metropolii, a także wszystkim ludziom dobrej woli na Ukrainie, by nigdy nie tracili nadziei, bo po nawet trudnych chwilach naszego codziennego życia zawsze jest zwycięstwo, tak jak Chrystus zwyciężył śmierć poprzez zmartwychwstanie.
Chrystus żyje w naszych sercach, niech żyje w naszych sercach i w naszym codziennym życiu. Chrystus zmartwychwstał.